Дуже добре. Як хорошо ходив. Дуже-дуже. Вже побігли. Да? Ну, звідси, я за вами вже не встигаю. Пані Ганна робить перші кроки на протезі в центрі протезування Superhumans. Вона отримала поранення, коли з чоловіком і двома синами виривалася з окупованого Херсону. Сім'я дивом вціліла після ворожого прильоту. 8 чоловік нас було це з волонтером. 4 зразу загибли, 4 залишилися. Ми живі, мій син Діма. Він нас спас, він нас, ми горіли вже там у цьому машині, не знаю, в мене такий осколок у нозі, це ж був, чого її опутірили. Каже, пройшла через пекло, окрім великого осколка в нозі, опіки тіла й обличчя. Коли рани загоїлися, жінка потрапила у Superhumans. Тут вона отримала протези, вчиться на ньому ходити. Своїм позитивним настроєм жінка заряджає і пацієнтів, і лікарів. Це одна з тих пацієнток, які є, навпаки, кажу, повільніше трішечки, не поспішайте. Зазвичай кажу, трішки швидше, давайте, давайте, ще, підбадьорюю, а тут, навпаки, приторможую. А це захисник Петро Буряк. Він пішов на фронт добровольцем. Був на півдні та сході, отримав важкі поранення. 5 разів переживав клінічну смерть. Тепер проходить реабілітацію у Superhumans, заснував фонд допомоги родинам військовим і пише книгу. За місяць занять він зробив великий прогрес. Пальці більше згинаються, ходжу. То саме більший прогрес, коли став на ноги і почав ходити. Наново почати ходити, то взагалі словами не передати. Центр протезування Superhumans звели як надсучасний медичний простір. Його пацієнти – військові та цивільні, які отримали поранення через війну. Їх лікують безкоштовно. Серед донорів – мільярдер Річард Бренсон та інвестор і філантроп Говард Баффет. Тому це інвестиція в людей, які були частиною того, що буде велика перемога для цієї країни скоро. And it is part of an investment that is for the future of this country. Заступник медичного директора Володимир Головацький показує лабораторію, де виготовляють і збирають протези. Роблять і механічні протези, і складніші біонічні, що дозволяють рухати пальцями чи згинати руку в суглобі. Вартість протезу коливається від 500 000 до 2 мільйонів гривень. Який краще обрати, фахівці вирішують разом із пацієнтом. Пацієнт залучається до цієї команди, ми з ним обговоримо, а чим ви хочете в житті займатися. Для чого вам цей, умовно кажучи, для чого вам цей протез, так? Там людина там авіабудуванням може займається, а може хтось лікар, а може хтось водій. І от всі ці питання, вони не просто так, що нам цікаво, а що ти там будеш робити. Ні, це для того, щоб зрозуміти, а який протез буде найефективніший в даному конкретному випадку. В середньому пацієнти перебувають у центрі протезування 4 тижні. За цей час вони отримують протези, вчаться ним користуватися. Займаються з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, психологами. Виробництво протезів на місці дозволяє звернутися знову і за потреби скоригувати його або ж замінити. Зараз основні випадки – це є первинне протезування людини, яка до цього ще не мала протезу. І зараз вона цей протез перше отримує. І відповідності кукса, травмована кінцівка, вона буде дуже змінюватися, дуже швидко змінюватися. І потрібно буде цей протез постійно модифікувати, міняти, замінювати гільзу, допустимо, і так далі. Та? Аби подати заявку на протезування в Superhumans, достатньо заповнити анкету на сайті і дочекатися дзвінка. Наразі у черзі понад 200 пацієнтів. За місяць центр може прийняти максимум 45 людей. Тож пані Ганна з усіх сил старається швидше стати на ноги і звільнити місце для наступного пацієнта. І ходить будемо, і радуватися, щоб наші діти, правнуки, внуки, молодіж, всі щоб радувалися. Оце саме головне, щоб прийшло швидше процвітання в нашу Україну. Оце саме головне. Щоб ми вже зустріли побіду. Ой, я б нічого не хотіла. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.